Вітаю, я Олег Бойко. Дещо про рівні лідерства, його розвитку. Видатний вчений Джон Максвелл дослідив 5 рівнів цього феномену. І вони абсолютно притаманні військовому лідерству. Перший рівень він назвав позиція. Ключове в цьому, на цьому рівні є повноваження. Якщо ви маєте повноваження, маєте статус, значить ви маєте лідерство. Фактично на цьому рівні воно не відрізняється від менеджменту, від управління. На другому рівні, а це рівень служіння, головним і ключовим є відносини. Це означає те, що лідер починає чути, слухати і вчитися у тих, хто йде за ним, кого він веде за собою. Третій рівень – це професійна компетентність. І ключове на цьому рівні є досягнення результатів. Люди йдуть за вами, тому що у вас є результати. Четвертий рівень – це розвиток. Не дивлячись на досягнені результати, людей треба розвивати, і це розуміє лідер, він тренує і дозволяє собі відбирати їх постійно. П'ятий найвищий рівень – це повага. Повага за допомогою довіри, яка складається з першого, другого, третього, четвертого рівня. Один момент, коли ти міняєш посаду або рівні управління, то лідерство починається з першого рівня. І повинно вийти на рівень 5, якщо ти хочеш зайняти позиції лідерства. Все починається спочатку. І не забувайте те, що є служіння людям на другому рівні, а не служіння певному начальнику або якимось політичним інтересам. Це дуже важливо для військового лідерства. Дякую. Всім 5-го рівня.